Рада вам представити гостю нашої студії Галина Стрелецька, методист вокального жанру обласного центру народної творчості. Вітаю вас, доброго ранку. Доброго ранку. Отже, ви сьогодні прийшли проанонсувати, представити нам подію, від якої здригнуться стіни обласного палацу культури і прокинуться патріотичні почуття навіть у тих, у кого вони міцно спали. Про конкурс козацької пісні «Битва хорів». Так, я дійсно хочу запросити всіх миколаївців, які прийдуть, і запрошуємо прийти 22 квітня обласний палац культури. У неділю, так? У неділю, цю неділю, об 11 годині. Вхід вільний, тільки мати при собі усмішку і настрій гарний. Тому ми сподіваємося, що наші миколаївці підтримають наших вокально-хорові колективи, які приїдуть з нашої Миколаївщини, з районів, з сіл і з міст нашої Миколаївської області. І будуть презентувати пісенну творчість саме козацької пісні. І це захід, який буде проходити, він проводиться вдруге. Спочатку він в 16-му році він проводився як співочий герць. То чому герць? Тому що це козацька тематика, це поєдинок козаків був. А так, як у нас хорові колективи, ми назвали його співочим герцем. Чому зараз називається конкурс «Битва хорів»? Так, вони що там буде відбуватися на сцені? Чи можна приходити дітям до 16? Точно не будуть, як кажуть, кулаками, як у боксі. Може, стінка на стінку? Стінка на стінку. Буде творчий поєдинок, творчі батли такі хорових колективів, пісня піснею. Тобто кожен колектив буде змагатися, вони виступати будуть у свої двійці, по два колектива на сцені. Спочатку буде співати один колектив, потім інший колектив. І який кращий вийде у цьому двобої, той залишається на другий тур, звісно, потім на третій і на четвертий, і фінал. Буде хто там гран-прі займе, чи там перше місце. І тому отака битва, це можливо, як одна із нових форм, таких, що не збитих, де колективи показують свою виконавську майстерність, свою творчість, свій кращий репертуар. Ну, це добре таке змагання, дружнє між колективами. Це дає змогу їм поспілкуватися, обмінятися досвідом роботи, репертуаром. Тобто це цікаво. Цікава Хто форма проведення. Візьме участь у цій вокальній битві? У вокальній битві ми в цьому році запропонували не тільки хоровим колективам, а і вокальним колективам. Номінація буде в нас ще вокальні колективи такі масової форми, як ансамблі української пісні, тобто понад 15 учасників. Будуть брати 12 хорових колективів із Миколаївського району, із Вознесенського району, Арбузинського, Братського, Баштанського, Снігурівського, Новодеського, Казанківського, Новобузького, Єланицького районів, міст Очаків та Миколаїв. Тобто така географія досить велика. Нічого собі. Так. Це ж треба всіх привести, всіх розмістити, да. Всіх надихнути на творчість. Вони готові позмагатися за перемогу? Я думаю, судячи по тому, що вони відгукнулися взяти участь, то я думаю, що вони з радістю приїдуть. І я думаю, завдяки адміністраціям на місцях районних, які надали змогу приїхати всім колективам. Всі дали підтвердження, що приїжджають, і ми їх з радістю зустрічаємо. Ну, а там буде жеребкування. Як люди готуються. Да, як люди готуються. Ви знаєте, треба показати, як розвивається наша пісенна творчість на Миколаївщині, як люди аматори співають, підтримують, ну і, кажуть, дають змогу показати свій талант і змогу побачити глядачам нашої Миколаївщини. Я хочу ще раз звернути увагу наших глядачів саме на цю подію, яка буде відбуватися вже у неділю. Дивіться, як люди готуються, з усієї області приїдуть для того, щоб позмагатися, себе показати, свою творчість, і для того, щоб ви могли їх побачити. Вхід вільний, заходьте, дивіться, слухайте, насолоджуйтеся. Дуже творчі люди приїдуть, і буде просто неймовірне шоу. І буде не просто шоу, а це буде конкурс, буде оцінювати їх суворе журі, правда? За якими критеріями і хто буде давати високу оцінку? Я думаю, що всі колективи отримують високо, тому що я знаю, як люди готуються, і рівень наших талантів миколаївських. Хто буде давати оцінку, і якою вона повинна бути найвища? Журі буде в нас
дуже таке різноманітне. І ми взяли з усіх культурно-мистецьких закладів, щоб були такі, знаєте, баланс. Щоб не казали, що це наші випускники училища культури, чи, допустим, там, чи в музичному училищі. То ми взяли, буде головою журі у нас начальник управління культури, національності та релігій Дмитро Михайло Федорович. Із університету культури і мистецтв буде Акманов Денис Олександрович. З центру народної творчості нашого Баштова Наталія Анатоліївна. Із Миколаївського коледжу культури і мистецтв Затурян Анатолій Ілліч. Із українського театру хормейстер Головащенко Людмила Олексіївна, директор музичної школи номер 5 Столярова Лариса Вікторівна, з філармонії обласної Обревко Іван Іванович і Добровольська Марина Вікторівна, також із Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Тобто журі, бачите, всі фахівці, які мають знані фахівці, знані хормейстери нашої Миколаївської області, які мають і свої колективи, і випустили не одне покоління вже фахівців, які вже працюють в цих селах і які будуть своїми колективами на цій ж сцені. Тобто буде дуже важко оцінювати, дійсно, що а це мій випускник, а вже має свій колектив. Тобто, а які ж критерії оцінювання? Критерії, що звичайно, буде в першу чергу, це виконавська майстерність, це дотримання умов положення, що виконання козацької пісні, обов'язкова умова, тому що в нас конкурс козацької творчості. Це сценічна культура, це артистизм, розкриття сюжету й образу, донести глядачу, як дійсно розкрити образ та характер цієї пісні, показати звитягу, побут і героїку козаків, які побутували у нас на Миколаївщині, в південному нашому краю, тому що тут це край наш південний, як ми вважаємо, вузький і чорноморських козаків. І як вони будуть відображені, відтворені якраз у виконанні колективів, у виконанні учасників, як вони сприймають це, тому що це історія, і як цю історію подати, а ми подаємо нашими формами, нашими піснями, через слово, через пісню, через танок. Тобто, от такі критерії, які тут будуть оцінювати наше журі по шестибальній системі. Ну, і тих колективів, я повторюю, що набрав більшу кількість балів, той виходить у інший тур наступний. А той колектив, який вибуває, ну він не тільки виконує одну пісню, ми йому як подарунок для глядачів, він виконує ще одну пісню, щоб, як кажуть, на прощання вони мали уяву і про цей колектив, і щоб його підтримали. Я сподіваюся, що наші миколаївські, в нас дуже гарна аудиторія, наші глядачі, вони завжди підтримують наших самодіяльних, як ми кажемо, аматорських артистів. Про глядачів окреме слово, але трошечки згодом хочу завершити ось тему підготовки до конкурсу. Ви розказуєте, який повинен бути репертуар представлений у цьому змаганні. Тут потрібно не тільки виконавська майстерність, а ще й ціле краєзнавче дослідження провести для того, щоб виступити вдало на цій сцені. Вже відомо, що представлять і саме чому якусь композицію, по одній буде композиції від кожного? Ну, так, звичайно, в першу чергу вони будуть співати по одній пісні, по одному творі, яка перша буде козацького спрямування. І це не обов'язково, що це буде історичного значення, чи там звитягу військового, а це буде і побут козаків, і кохання, і, ну, як вони в себе різнопланове козацтво показано з різних, як кажуть, сфер. І тому ми передивлялися, спілкувалися з керівниками, яку краще пісню виконати, як вона буде. Але самі керівники будуть орієнтуватися. Тобто, якщо вони в жеребкуванні викинуть, що там сильний колектив буде змагатися з ним, то вони мають право на власний вибір взяти пісню із того переліку, яку вони дали. Вони давали по 4-5 пісень. Вони можуть вибрати пісню із того переліку і заспівати першу. А буде ще таке, як минулий досвід показує, що журі
ну, розбігалася їх думка, який все-таки кращий колектив. Я кажуть, на Терезах однакова да, кількість балів, і кажуть, будь ласка, переспівайте. Тому в запас вони мають ще по 2-3 пісні. У вас є любимчики? Ви вже будете за когось болівати? Ви знаєте, в мене всі любимчики, так як я методист по вокально-хоровому жанру, я з ними тісно співпрацьовую. І тому для мене вони всі рідні, і я їм бажаю тільки перемоги, наснаги. Я ще раз повторюю, що в нас дуже гарний конкурс, дуже доброзичливий, тому тут я болівати буду за всіх. А в першу чергу за колективи, які вперше будуть приймати участь у цьому конкурсу. Це хоровий колектив «Калинонька» з Арбузинського району. Вони вперше беруть участь, і ми будемо розглядати їх як на присвоєння звання «Народний» у майбутньому. І Степівська академічна капела, це Миколаївського району. Ну і, звичайно, вокальні ансамблі, які вперше будуть взагалі на цій сцені брати участь у такому заході. Я думаю, що зараз режисери ще раз покажуть на екрані фотографії, повний екран із тих конкурсів, які відбувалися раніше, з того конкурсу, який відбувався раніше. Глядачі зможуть оцінити масштаб того дійства. І ви можете сказати, хто ваш глядач, кого ви запрошуєте, кого ви чекаєте, можливо, особливо. Ми запрошуємо, звичайно, всіх Миколаїв, жителів Миколаєва, студентів, майбутніх фахівців, які будуть мати справу із колективами. Запрошуємо, звичайно, військових, їх родини, тому що, щоб відпочили, вони кажуть, там побувати на бойових діях, а тут прийти і просто відпочити, як кажуть, приєднатися до побуту, до того, який зараз є у нас діє зараз на сьогоднішній день. Дітей запрошуємо, тому що вони повинні знати свою історію, повинні, ми піснями передаємо цю історію нашої Миколаївщини. Тому я завжди з великою повагою і шаною відношуся до ветеранів, які є у нас у Миколаєві. Це рада міська ветеранів, по районах, районних ветеранів ради. І тому ми їх будемо бачити з радістю, і щоб вони підтримували наших учасників. Я вам дякую за цікаву інформацію. І ще раз можете запросити глядачів, коли, де і що буде відбуватися. Давайте нагадаємо і запросимо. Шановні миколаївці, 22 квітня у цю неділю об 11 годині в обласному палаці культури відбудеться обласний конкурс козацької пісні «Битва хорів» за участю кращих хорових колективів Миколаївщини. Чекаємо на вас. Вхід вільний, тільки збрати з собою посмішки і гарний настрій. Дякую. Галина Стрілецька знає про захід, все про той захід, який буде відбуватися у неділю в обласному палаці культури.